Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Криму воїнами уражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту РФ ГУР на суднах. Перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема БТР-82. Уже є перше відео, що ж Україна створила реальну загрозу для Чорноморського флоту Росії. ЗСУ використовують комплексні підходи до атак на ворожий флот. Ми маємо різну зброю, яка дозволяє діяти нестандартно. Таку думку 24 четвертому каналу озвучив генерал української армії, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках Микола Маломуж. Зокрема, Україна використовує далекобійні ракети Штормше Shadow, скальп і часткове ЕТ Микола Маломуш зазначив, що Україна залучає до атак на Чорноморський флот Росії комплексні підходи. Насамперед ЗСУ використовують ракети Штормше Shadow, скальп і частково ЕТКМЕС. Також Україна має ракети власного Крім того, наші військові застосовують дрони. Це дає перспективу діяти також нестандартно. Ворог тепер не може діяти комплексно. Вони змушені переміщувати флот у різні точки. Наприклад, у Новоросійськ, Керч, Азовське море, щоб ми не мали моделі удару по всій поверхні флоту, пояснив він. ЗСУ атакують кораблі судно ремонтні заводи, підводні човни ракетоносці. Нещодавно наші захисники пошкодили. Один з новітніх ракетоносців Аскольд, у карчі, який міг нести вісім калібрів. Чорноморський флот Росії останні Новини Україна вдарила по суднобудівельному будівельному заводу в Керчі та пошкодила ракетоносій Аскольд. У корабель влучили французькі ракети Скальп з радіусом дії в 560 кілометрів. Начальниця об'єднаного прес-центру сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк відзначила, що окупанти отримали потужний сигнал, що не зможуть заховатись навіть у Керчі. Аналітика СВ зазначає, що зараз російські ракетоносій Аскольд проєкту Каракорд отримав суттєві пошкодження. Зараз він виведений з ладу та найближчим часом не підлягатиме. Експлуатації у Дефенс Експрес звернули увагу, що ракетоносій «Каракурт» був абсолютно новим. Україна знищила ракетоносій ворога, який навіть не вийшов із заводу. До цього жодній країні не вдавалося цього зробити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.